Це Катя. У неї купа домашніх справ і за всім не услідкуєш. Тож часто домашні меблі псуються її малечою або домашніми тваринами. Але Катя не переживає, адже в неї є Меваро – професійна перетяжка меблів, за допомогою якої вона освіжає дизайн оселі, економить сімейний бюджет та отримує меблі з більш якісної тканини. Тож дзвоніть нам просто зараз та вдихніть нове життя у свої старі, але такі улюблені меблі. Меваро – новий погляд на старі меблі.